Цепелін Україна – офіційний дилер компанії Caterpillar. Ми пропонуємо дорожньо-будівельну, гірничо-видобувну та аграрну техніку і сервісне обслуговування, а також судові двигуни та енергетичні системи КАТ. Цепелін Україна є частиною міжнародної групи Цепелін, представленій у 20 країнах світу на всіх континентах. Ми працюємо в Україні з 1996 року. Реалізували десятки тисяч одиниць техніки та силового обладнання Caterpillar. Накопичили досвід, вивчили ринок і пропонуємо комплексні рішення завдань будь-якої складності. Від будівництва доріг і мостів до генерації електроенергії і добування ресурсів у складних умовах. Ми супроводжуємо співпрацю з нашими клієнтами сервісом найвищого рівня, включаючи капітальний ремонт машин та агрегатів. Мережа з 17 філій «Цепелін Україна» – це офіси відділу продажів, сервісні центри з обладнанням для всіх типів обслуговування, склади з 30 тисячами найменувань оригінальних запчастин КАТ, сертифіковані навчальні центри, центр з відновлення компонентів. Працюючи з нами, ви отримаєте надійне обладнання від світового лідера, передові технології та найкращі рішення, міжнародні стандарти якості, професійне сервісне обслуговування, комплексні рішення для вашого бізнесу. Zeppelin Ukraine. We create solutions.